причини смертельної ДТП з українцями в Словенії, провокації, зіпсоване майно Українського культурного центру в Парижі, а також чому священника Української православної церкви Московського патріархату не випустили з Донецька. Про це я не тільки говоритиму впродовж 45 хвилин на «Правда тут». З вами в студії Анастасія Литвин. З-поміж іншого про таке. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос оприлюднив висновок експертизи стосовно міномету «Молот», який забрав життя трьох бійців на Рівненському полігоні. Чи знайшли крайніх? Особливі заходи безпеки. Нацполіції пояснили причини посилення профілактичних заходів на території Київської області. А також нові проекти, що створять для українців нові робочі місця і наповнять бюджет. У Словенії на трасі в напрямку Угорщини сталося ДТП, в яку втрапили два мікроавтобуси на українській реєстрації. Стало відомо, що в спринтера раптово лопнула шина, він з'їхав у бік. Менше ніж за хвилину після цього в нього врізався інший мікроавтобус. Внаслідок потужного удару перший автобус вилетів в кювет, другий перекинувся. Під час аварії загинула 63-річна громадянка України. Ще троє людей у важкому стані, їх доставили до лікарні. Тим часом у Парижі, вдобавок до символіки сепаратистів, яку помітили тут вихідними, ще й потрощили табличку Українського культурного центру. Діє установа при посольстві України. Фотографію погнутої вивіски оприлюднили дописувачі в соціальній мережі. Тим часом інші користувачі публікували відеозапис деяких фрагментів із французьких протестів, на яких чутно російську мову. Російська влада від причетності своїх громадян до порушень громадського порядку, звісно ж, відхрестилась. Вимагають хабар за оцінку? Знай, куди звернутись. Саме під таким гаслом сьогодні у Львові відбулася студентська акція до Міжнародного дня боротьби з корупцією. А от чи мали справу українські студенти з хабарництвом у вишах, дізнавались наші журналісти. Хочеш оцінку – плати. Чимало студентів українських навчальних закладів стикалися з таким ультиматумом. Хтось покірно давав хабара, аби в заліковці намалювали бажану оцінку. А хтось, може б, і протидіяв, однак не знав як. З нагоди Всесвітнього дня боротьби з корупцією біля львівських вишів провели акцію «Антихабар». Львівським спудеям роздавали листівки з інформацією про те, куди і до кого звертатись та як діяти, якщо у вас вимагають хабара. Якщо вас вимагають хабар, потрібно звернутися до органів самоврядування самого університету. Потім потрібно взяти якийсь документ, аудіо чи відеозйомку, наприклад, де зазначено, що вас вимагають хабар. Ну і третє – це можна дзвонити на гарячі лінії. Ми ж запитали у студентів, чи стикалися вони з корупцією в університетських стінах. Ми поки що тільки перший курс і, ну, надіюсь, ми ніколи з таким не стикнемося. А чи чули, можливо, від знайомих щось? Ну, чули, але не про Львівський університет. Я надіюсь, тут такого немає. Всі викладачі чесні і з такими ніколи не стикнемося. Та й інші опитані також не підтвердили жодного факту хабарництва за оцінку. А от на запитання, чи варто боротися з хапугами-викладачами, відповідали неоднозначно. Чи важливо боротися з тим, чи все-таки хай буде, яке воно деколи? Ну, я думаю, важливо, але деколи це полегшує життя. З таким потрібно боротися. Тому що якщо всі будуть давати хабарі, ну, що буде з цією країною? Ну, тобто, ну, мені здається, це потрібно. Тому що люди мають жити чесно, це нормально, і в світі таке практикується. Тобто, мені здається, Україна має так само жити. На камеру більшість студентів гадає, що корупція – зло і з нею потрібно боротися. Та от чи принесе очікуваний результат акція «Антихабар» – побачимо згодом. Оксана Павлишин, Роман Бучко. Правда тут. Серйозні ураження внутрішніх органів виявили медики в незаконно засудженого в Російській Федерації українця Олега Сенцова. Повідомив про це адвокат режисера Дмитро Дінзе. За його словами, тривале голодування політбранця призвело до органічних змін серця, печінки і нирок. Наразі відомо, що Сенцов продовжує лікування в медсанчастині колонії. Самому українцю про стан здоров'я лікарі не говорять, та й близьким не дають прогнозів про те, чи вдасться реабілітувати режисера після затяжного голодного мору. А от на Донбасі правлячому архієреї Донецько-Маріупольської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Ілларіону не дозволили перетнути лінію розмежування в офіційному пункті пропуску. Трапилося це в Новотроїцькому. Інформацію підтвердив спікер Державної прикордонної служби Олег Слободян. Він зауважив, що про ситуацію знає СБУ, яка й приймала рішення про заборону в'їзду. Співробітники Служби безпеки пояснили, що 7 грудня священника анулювали перепустку. Утім, ще добу після цього митрополит зміг спокійно перетнути кордон, повертаючись з Києво-Печерської лаври до Донецька.
Зауважив, після надання незалежності Українській православній церкві предстоятель Московського патріархату більше не зможе називатись митрополитом київським. Зокрема, про це вже сповістили предстоятеля Московського крила Української православної церкви Онуфрія. Тим часом головний військовий прокурор Анатолій Матіос оприлюднив висновок експертизи стосовно міномету «Молот», який забрав життя трьох бійців на Рівненському полігоні. За словами спеціалістів, розрив міномету стався через подвійне його зарядження, спричинене неякісною підготовкою мін до стрільби. Зокрема, в снаряді не працював запобіжник від подвійного заряджання. Це зумовило численні осічки, як наслідок вибух молота. Нагадаю, 6 липня під час військових навчань на Рівненському полігоні внаслідок вибуху міномета загинули троє бійців 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Ужгорода. Ще дев'ятеро були поранені. Від сьогодні на території 6 районів та 4 міст Київщини стартували профілактичні заходи, мета яких – запобігти ймовірним правопорушенням і стабілізувати криміногенну ситуацію. В зв'язку з важкою криміногенною обстановкою і скоєнням декількох резонансних злочинів на території лівобережних районів Київської області з сьогоднішнього дня проводяться профілактичні заходи, націлені на розкриття злочинів, виявлення припинення адміністративних правопорушень. В ході заходів здійснюємо перевірку підоблікового елемента, особлива увага особи під адміністративним наглядом, власників вогнепальної зброї. Перевірка автотранспорту, ретельна, документи, звірка номерів агрегатів, перевірка по базам, внесення в бази перевіряємо транспорту і осіб, яких ми перевіряємо, максимально. Задля цього на інструктаж зібрали особовий склад поліції. Задля надання практичної допомоги до Київської області відрядили найбільш досвідчених працівників Національної поліції за напрямками роботи. Громадян тим часом поліцейські попросили поставитися з розумінням до ймовірних незручностей, які можуть виникнути в зв'язку з підвищеними заходами безпеки. Розслідувати гучні резонансні справи, знаходити винних там, де концентрація злочинців на один квадратний метр перевищує норму. Такі завдання відтепер перед директором Державного бюро розслідувань в місті Києві Русланом Марчуком. Слідчого обрали на відкритому конкурсі з використанням детектора брехні. До цього часу посадовець обіймав посаду заступника начальника Департаменту захисту економіки Нацполіції України. Що першочергово буде робити новопризначений керівник Київського ФБР і коли чекати на перші результати, дізнавали журналісти «Правда тут». Він став переможцем конкурсу, він пройшов поліграф і офіційно сьогоднішнього дня очолив Київське територіальне управління. Руслане Миколаївичу, я вітаю вас з призначенням. Так розпочав свою роботу обраний на посаду директор Київського територіального управління Державного бюро розслідувань Руслан Марчук. Зараз у Київському територіальному управлінні ДБР 50 працівників, з них 27 слідчих. Я дякую за надану мені практичну можливість особисто прийняти участь у розбудові новітнього, нового і сучасного правоохоронного органу, якого так довго чекало суспільство і перед яким стоять високі завдання. Я думаю, що спільно із колективом територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Києві, партнерськими правоохоронними органами, ми зможемо подолати ті виклики, які ставить перед нами сьогодні сьогодення. Очільник ДБР відповідатиме за розслідування кримінальних злочинів і притягнення до відповідальності одіозних політиків, народних обранців, корумпованих суддів та інших злочинців. Територіальне управління, розташоване у місті Києві, має стратегічне значення, оскільки на території його обслуговування сконцентрована найбільша кількість суб'єктів, які можуть вчиняти ті чи інші кримінальні правопорушення. Минулого тижня також запрацювали директори Полтавського, Краматорського, Мелітопольського та Хмельницького територіальних управлінь ДБР. 300 слідчих розслідують корупційні справи та хабарі в правоохоронних органах, військові злочини та інші порушення держслужбовців. Станом на ранок сьогоднішнього дня вже зареєстровано більше 60 кримінальних проваджень.
Це кримінальні провадження по всій території України. Далеко за гучними справами представникам ДБР ходити не доводиться. Вони самі приходять до слідчих на наради. Обласний прокурор, це буде передано, і ми будемо співпрацювати повністю. Я зараз вас чекаю в себе, при пресі чекаю молодочника в себе. Дякую, шановні колеги. Давайте тільки зайдіть. Прямо зараз. Майже все керівництво українського ФБР так чи інакше вже засвітилося у скандальних новинах. Це суперечності між директором ДБР, його заступниками, конкурсною комісією, представниками територіальних управлінь. Те, що виправдає ДБР, ті надії, які покладають на нього українці, стане відомо, як тільки перші такі справи будуть розглянуті у суді, а винні понесуть своє законне покарання. Ірина Жовтанох, Євген Падерін, новини «Правда тут». Нові законопроекти про євробляхи зареєстровані у Верховній Раді. У них пропонують не штрафувати за користування автомобілями на іноземній реєстрації волонтерів, які ввезли нерозмитнені автівки для потреб операції Об'єднаних сил. Так само пропонують позбавити необхідності сплачувати мито військових, які отримали такий транспорт. Йдеться про всі легкові транспортні засоби, які були передані для потреб Збройних сил України, Нацгвардії, МВС, СБУ та інших військових формувань до 25 листопада цього року. Крім того, держорганам пропонують дозволити розмитнювати такі євробляхи без будь-яких податків. До того ж, усі конфісковані авто передавати Збройним силам України та іншим підрозділам, які беруть участь в операції Об'єднаних сил. Президент України їде до Брюсселя. Перебуватиме в бельгійській столиці Петро Порошенко продовж 12-13 грудня, напередодні засідання Європейської ради, де обговорюватиметься питання Приазов'я та посилення тиску на Росію. У Брюсселі заплановано переговори з керівництвом інституцій та держав-членів ЄС. Сьогодні Петро Порошенко також зауважив, що Раду зустрів рішення Ради ЄС запровадити нові санкції щодо 9 осіб, причетних до проведення псевдовиборів на захоплених територіях Донбасу. Нині ці громадяни не зможуть отримати візи, і всі активи цих людей заморожено. Знаєш, що вживаєш? Верховна Рада України прийняла законопроект, що передбачає зміни маркування харчових продуктів. Обіцяють правдивість, прозорість та збільшений шрифт. Однак, чи буде виробник дотримуватись нових правил? Кому потрібен новий законопроект та що він допоможе приховати? Далі розкажуть наші журналісти. Маркування продуктів харчування відтепер зміниться, адже народні обранці прийняли рішення слідувати європейським стандартам. Саме цей пункт в переліку умов перед ЄС залишається невиконаним. Ми хочемо жити так, як в Європі, приймаємо, намагаємося принаймні приймати ті ж самі закони, але Україна не виконує ці закони. Оце проблема. Тобто ми нібито йдемо чи дивимося в той бік, в який треба, але оцей самої реалізації виконання законодавства, його немає. Після впровадження нових норм, а на це українські виробники мають півроку, усі упаковки повинні інформувати покупця про склад продукту, дату, коли він був заморожений, кількість в ньому льоду, солі, цукрів та присутність пальмової олії. Усе повинно бути написано шрифтом на 10% більшим за попередній. Важче зробити це буде на продуктах, які не мають етикеток, а це заморожена риба, м'ясо, продукти на вагу та цукерки. Тут експерти радять інформувати іншими методами. Виробник чи продавець може це зробити в будь-який спосіб для того, щоб це було доступно для споживача. Можна повісити плакат, можна, як ви кажете, вирізати шматок з коробки, що насправді зараз дуже багато супермаркетів роблять. Десь помістили на видному місці, щоб людина могла це почитати. Можна на сайті вивісити повну інформацію про продукт. Однак чомусь законопроект не розповсюджується на кисломолочні продукти, в яких використовується спеціальна бактерія для закваски – йогурти та кефіри. Писати мають і про добавки, які можуть викликати алергію, а термін придатності продукту взагалі дозволено писати «краще вжити до». Експерти певні, такі зміни націлені не на споживача, а в першу чергу на виробника. Закони, які пишуть, зачастую кінцева редакція і профільні комітети Верховного Совету, це все лобірують інтереси бізнесу. Потребитель остається в меншинстві, потребитель остається незахищеним, і, к сожалению, правові там механізми, які повинні взискувати санкції, перевіряти, ну ніхто це не виконує. Однак перевірити, чи дотримуються закону виробники, майже нереально. За руку ловити тих, хто не зазначатиме склад за новими нормами, теж ніхто не буде. Відповідальний орган за перевірку такого продукту просто не має коштів. Так хто це буде перевіряти? У государства деньги на це не предусмотрені. Політичної волі немає. Внепланових виїзних перевірок, які от приїдуть там в якийсь там великий супермаркет або там ринки і почнуть дивитися, скільки процентів просрочки реалізується. Ніхто це не робить, ніхто не штрафує. Закон прийняли, однак запрацюють нові правила ще не скоро. Адже парламент дозволив розтягнути
розтягнути перехідний період для виробника аж на 3 роки. Залишається сподіватися на добросовісність постачальників. Тетяна Попко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». 20 мільйонів євро інвестує в одеський порт провідна контейнерна французька компанія CMA CGM. Повідомив про це міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Документ про виділення коштів вже підписано. За втішними перспективами, вже за 5 років українському порту вдасться суттєво збільшити вантажопотік. Французьке підприємство нині знаходиться в трійці лідерів серед операторів цього ринку в світі. Штаб-квартира знаходиться в Марселі. Компанія має понад 30 тисяч співробітників і обслуговує 420 із більше 500 світових комерційних портів. Її флот налічує 509 кораблів. Канадські електровози можуть з'явитись на українських коліях. Йдеться про компанію Bombardier Transportation, яка готова взяти участь у конкурсі на поставку електровозів для Укрзалізниці. Нині це підприємство – найбільший в світі виробник залізничної техніки. Крім того, до конкурсу може долучитись і французька компанія Alstom разом із китайськими підприємствами. До того ж, Alstom згодна виробляти свою продукцію на території України. Це будуть найсучасніші вантажні та пасажирські електровози, запевняють в уряді. Крім того, це дозволить відкрити нові вакансії для людей і нові потужності для країни. Простір творчості Революції Гідності у Львові презентували мандрівну виставку студентських робіт, які учні створили саме під час Майдану. Протягом року експозиція мандрувала Києвом, Одесою, Мелітополем та Хмельницьким. Нині роботи з ПДФ-дизайнерів дісталися і до Галичини. Близько сотні студентських робіт, які повертають глядача у 2014 рік. У музеї «Територія терору» представили мандрівну виставку проєктів, які створила творча молодь під час революції на Майдані. Студенти замість того, щоб сидіти в аудиторіях і працювати над темами, які їм затвердили як дипломні роботи ще до початку Революції Гідності, вони абсолютно змінили напрямок своїх мистецьких пошуків, пішли на Майдан і намагались вловити якісь цікаві ідеї, побачити, потім відтворити. Усі графічні твори базуються на закликах Майдану. Художники придумали у своїх роботах усе до найдрібніших деталей. Вдавалися навіть до так званих майданівських шрифтів. Плакат уже давно не є інформацією лише. Це є, скажімо, осмислення в образах в специфічний спосіб, абсолютно, який належить лише плакатові, а не іншим дисциплінам. От унікальність саме підходів до будови образу, наприклад, скажімо, дуже потужне і влучне використання метафори, візуальної метафори. Це запам'ятовується тоді образ. Окрім картин, представили і видання «Карби Майдану». На вигляд, це звичайна книга, просто металева. Однак таким чином автор символічно хотіла продемонструвати міць і вагу слова. Кожна розгортка артбуку відкриває перед людиною багатоголосся подій у центрі Києва. Книга зроблена з металевих листів, яка імітує нашарування тих інформаційних матеріалів, які клеїлись на стінах, на барикадах листівок народної творчості. Варто зазначити, що в музеї тоталітарних режимів артефакти, присвячені революційним подіям 2014 року, не новинка. Власне, в минулому році, завдяки нашому проєкту «Особисті історії Революції Гідності», ми зібрали в фонди музею більше 2000 світлин, які нам передали з усієї України. Також нам передали деякі об'єкти, зокрема каски. Це зараз у нас зберігається. Вже вирішили не показувати її в рамках цього проєкту, бо тут напрацювань достатньо. Додамо, Львів вже 5-те місто, яке зустрічає ці роботи. До того, арт-об'єкти встигли побувати у Києві, Одесі, Мелітополі та Хмельницькому. Побачити проєкт на власні очі ви маєте нагоду аж до 27 січня. Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут. Масові забудови на Київщині процвітають, незважаючи на вироки суду. Біля заплави річки Ірпінь зростає чергова багатоповерхівка, хоча обіцяли – школу. Тільки за останні 25 років зникло 10 тисяч малих річок. Річка Ірпінь перебуває в критичній ситуації, вже за кілька років вона може зникнути. Чому ситуацію не вирішують та як пояснює це місцева влада? Дізнаємося вже за мить. Ще рік тому на цьому місці протікала повноводна річка. Зараз же це більше схоже на брудний струмок, а де-не-де і взагалі на калюжі. Ну, от тут у нас дитячий пляжик, літом тут у нас малыши купаються, пісочок був там. На даний момент от вимостка, видно, докуди доходила вода. Вода упала приблизно метра на півтора.
Так, над річкою розпорядилась не природа, а місцева влада та депутати місцевої ради, які вирішили перекрити шлюз номер 6, аби в майбутньому ріка зникла, розказують місцеві мешканці. Срізали на редукторі сам механізм, з допомогою якого піднімається шлюз. Зроблено тільки на шостому шлюзі, для того, щоб не підняли його, для того, щоб вода не заповняла канали на поймі, щоб можна було строїти. На самій заплаві ріки вже більше року зводять багатоповерхівку. Казали, буде дітям школа, але нараховані вже 9 поверхів говорять про будівництво чергового житлового комплексу. Місцеві мешканці та активісти намагаються відстояти річку та прибережну територію. Встречалися з гідротехніками, обіцяли підняти, але якби питання на тому ж самому. Ріка потихоньку вмирає. Геннадій вже близько 40 років рибачить на цій річці. Каже, в такому страшному стані бачить її вперше. Та й рибу, як колись, вже не половиш, бо її просто немає. Течення уменьшається, річка міліє, заростає, риба погибає. Тобто визивали екологів, пройшлися по каналам, подивилися, скільки за счет збросу води. Подивила зараз от цим першим льдом риби, задуха повна. Забудова, що вже зайняла 15 гектарів, охоплює 80% заплави річки. Грунти у таких місцях дуже непередбачувані, тобто в будь-який момент можуть підтопитися. Експерти кажуть, що знищення водойми може призвести до екологічного колапсу в майбутньому. Всі надземні, підземні істочники – це частина світового океану. І вбиває сільський пруд, или засыпая заплавную часть реки Ирпень, вы убиваете частичку мирового океана. Активісти та просто небайдужі вже неодноразово зверталися і до місцевої влади, але все намарно. Кажуть, ні пояснень, ні відповідальності ніхто на себе брати не хоче. Місцева влада на місцевому рівні, вона ігнорує це питання. Відповідно, її повноваження, які заключаються в перевірці документів на це будівництво, ну, жодних дій вона не вчиняє, ну, просто повний ігнор відбувається. Через забудову запливу річки може виникнути ще перелік проблем. Осушення прибережних торфів, підтоплення наближених територій або навіть сув ґрунту, кажуть активісти. Сергій Гапон заявляє, таке свавілля варто припинити. Наша мета – взагалі не допустити забудову заплавних земель річки Ірпінь. Активно йде протистояння з їхнього боку, тобто, ще раз повторюсь, повна бездіяльність правоохоронної системи. От, і це працює на руку. З оцінок експертів, щорічно по всій Україні висушують тисячі річок, аби звести чергові багатоповерхівки. Аби вирішити це питання, фахівці пропонують визначити прісну воду як стратегічний ресурс і підійти до її використання з усією серйозністю. Адже дослідження показують, що осушення водойм може призвести до маловоддя у цілій країні. Як у випадку з Ірпенем, це ще й серйозна небезпека підтоплення як для мешканців прилеглих територій, так і для майбутніх мешканців висоток, що наразі зводяться у заплаві річки Ірпінь. Костянтин Мельников, Тетяна Попко, Олег Богданов. Новини «Правда тут». З Мукачева до Будапешта за 6 годин. Нарешті вирушив у рейс швидкісний інтерсіті, що сполучатиме Україну та Угорщину. Курсуватиме він двічі на день. Його запуск анонсували вже кілька разів, але щоразу переносили. І от коли довгоочікуваний потяг нарешті рушив у рейс, його маршрутом скористалось лише 10 людей. Ростислав готується до подорожі у Будапешт. Він один із перших пасажирів нового потягу. Багато тут дуже красиво, багато місця. Намного легше передвигатися. Я так все передвався на машині і вартість квитка не дуже велика. Квиток коштує близько 23 євро або 700 гривень. Приблизно стільки ж, як на автобус. От тільки потягом швидше, бо не треба стояти у чергах на кордоні. Маршрут експрес долає за 6 годин. А їду я в Кішварду недалеко. І буває так, що я часто своїх родичів навідую, і рада, що є такий поїзд, на кінець вже зробили. По транспорту, як то казати, автобуса, дуже щось так, бувають якісь неполадки, або не все вчасно відправляється рейс. Та хоч потяг зручний і дешевший, пасажирів поки не багато. У перший рейс він вирушив майже порожній. Наразі продано 7 квитків, продано 3 Будапешт, Захунь, Дебрецен, Кішвард,
поки що пасажиропотік невеликий. Під запуск Інтерсіті реконструювали окрему платформу для посадки. Вона примикає до вузької колії, якою, власне, і рухатиметься поїзд до Будапешту без зміни коліс. Розклад підлаштували під прибуття поїздів з інших міст України. Будапешт Мукачево прибуває в 11:33. Ми обганяємо локомотив з вагоном і відправлення в 12:30 на Будапешт. Друга поїздка буде прибувати до нас у 15:20, той самий маршрут, і відправлення в 16:20. До Будапешту потяг прибуває ввечері о 7 годині. Назад відправляється о 7 ранку. Згодом графік треба буде підкоригувати, кажуть пасажири. Пізніше, коли буде наплив пасажирів і будуть пасажири казати, що треба зранку, скажімо, щоб або вечором, або вночі, щоб ранком прибути в Будапешт. До слова, потяг Мукачево-Будапешт у перший рейс вирушив із затримкою у декілька місяців, адже планували його пустити ще наприкінці літа. Тим часом «Укрзалізниця» вже готується запустити поїзди у Чехію та Словаччину. Новини, правда, тут. Некерований автобус продовжує шукати найкращих кермувальників на українських дорогах. Ними стало ще п'ятеро водіїв. Поліцейські вручили їм спеціальні нагороди в рамках проєкту «Автобус-привид» у пошуках найкращого водія України. Про секрети успіху безпечного кермування далі розкажуть наші журналісти. Візок – це не вирок. Надія веде активний спосіб життя, попри те, що пересувається на інвалідному візку. Жінка понад 35 років, водить автівку, а зараз навіть отримала нагороду «Найкращий водій». Нема ідеальних водіїв, але без аварії, так, у мене більше 20 років. Стараюся їздити по правилам, щоб не платити штраф, не ремонтувати автомобіль комусь і собі. Іще чотирьох водіїв копи відзначили в рамках проєкту «Некерований автобус». Знайшла нагорода й Миколу. Чоловік 42 роки провів за кермом та не має жодного порушення. Головне, щоб водій залишався за кермом людиною і ставився з великою повагою до всіх людей, які поряд з ним їдуть, інші водії, до людей, які поряд, ну, пішоходів. Окрім правил, ще треба мати таке у доброму, гарному розумінні цього слова, це такі перестороги. Основна мета проекту – привернути увагу учасників дорожнього руху до безпечного водія. Автобус-привид – це своєрідне попередження, що подорожує країною у пошуках найкращого водія. Ми хочемо привернути увагу, що дійсно є водії, які дисципліновані, відповідальні, які за довгу практику водіння не створюють таких проблем, які створюють інші учасники дорожнього руху. Автобус-привид діє в рамках проекту «Керуй» на території України вже майже місяць. Його створили спільно поліція та консультативна місія Європейського Союзу. Завдяки співпраці громадськості та правоохоронців у Литві вдалося зменшити кількість жертв на дорогах, каже очільник консультативної місії ЄС в Україні. Кількість погибших на дорогах 6 разів. Если, например, было время, когда погибало более там, 700 человек в год при нашей 3,5 миллионов жителей стране, тогда так мы достигли за 5-6 лет достигли до 120. Навіть після того, як патрульні почали вимірювати швидкість на дорогах, за допомогою трукам водіїв це не зупиняє, каже Олексій Білошицький. Понад 16 тисяч зафіксованих правопорушень у сфері саме от перевищення швидкості, дозволеної швидкості руху. Ми маємо майже 1,5 мільйона притягнень до відповідальності у сфері безпеки дорожнього руху за цей рік. І наголошую, що рік ще не закінчився. Автобус-привид надалі буде подорожувати країною та шукати своїх героїв. Ірина Ніколенко, Євген Падерін. Новини «Правда» тут. У продовженні нашого випуску дивіться про те, чому Тереза Мей скасувала голосування по Брекзиту. Нова хвиля протестів серед європейських громадян. А також яким чином 20-річний одесит став доларовим мільйонером. Не пропустіть, буде цікаво. Прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей скасувала голосування в Палаті громад британського парламенту за урядовою угодою про умови Брекзиту. Наразі відомо, що таке рішення голова уряду прийняла після того, як її попередили про ризик можливої нищівної поразки. Голосування мало відбутися вже завтра, 11 грудня. За даними спостерігачів, погоджена між Лондоном і Брюсселем домовленість про вихід Великобританії зі складу ЄС могла просто не пройти в парламенті. За останніми підрахунками, нині занадто
багато членів правлячої консервативної партії, північноірландських політиків виступають проти певних пунктів документа. У Нідерландах уряд країни хоче запровадити податок на авіаквитки. Наразі ставку планують на рівні 7 євро. Запрацювати нова ініціатива має з 2021 року і стосуватиметься вона всіх квитків на літаки без винятку. Нині остаточного рішення тут поки що не прийнято. Зауважу, раніше в уряді країни планували на 4 євро оподаткувати квитки на європейські рейси і на 22 євро міжконтинентальні польоти. Однак від такої ідеї відмовились. Окрім того, стало відомо, що до загальноєвропейських страйків, на яких люди вимагають поліпшення умов праці та підвищення заробітних плат, приєдналися литовські вчителі. Протести вони розгорнули в Вільнюсі. Близько 6 тисяч педагогів вимагали, аби бюджет на 2019 рік литовська влада заклала підвищення зарплат працівникам сфери освіти. Із 900 євро, які педагоги мають нині, вони хочуть зростання зарплати мінімум до 1100 в євровалюті. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон сьогодні зустрівся з представниками профспілок і політичних партій в Єлисейському палаці. На переговори прийшло близько 40 делегатів. Також були тут прем'єр-міністр Едуар Філіп, глава МВС Крістоф Кастанер, міністр екологічного переходу Франсуа де Ружі, міністр економіки і фінансів Франції Брюно Ле Мер. Тим часом про інші важливі події з усіх куточків світу дивіться далі в огляді від «Правда тут». Не перемикайте. У Болівії неподалік міста Ачакачі на шосе високо в горах сталося лобове зіткнення двох мікроавтобусів. Внаслідок ДТП 17 людей загинуло. Достовірні причини аварії наразі невідомі. Їх встановлюють правоохоронці. Поліція припускає, що один із водіїв не впорався з кермуванням, у результаті чого виїхав на зустрічну смугу, де в той момент на високій швидкості їхав інший мікроавтобус. 9 грудня південний схід Сполучених Штатів засипало рясним снігом. Більше 380 тисяч сімей у 5 штатах залишились без електропостачання. Снігопад пошкодив лінії електропередач, наслідок чого світло втратили жителі Кароліни, Джорджії, Алабами, Теннессі та Вірджинії. Губернатор Північної Кароліни Рой Купер заявив, що у штаті оголосили надзвичайний стан до поліпшення погоди. З наслідками стихії буде боротися Національна гвардія. У деяких районах Північної Кароліни і Вірджинії випало до 30 сантиметрів снігу, однак синоптики попереджають про продовження снігопадів до 46 сантиметрів. Національна служба погоди радить готуватися до того, що мокрий сніг і крижаний дощ йтимуть і надалі. Американців закликали не виїжджати на дороги. Крім цього, скасували близько тисячі авіарейсів в одному із найбільш завантажених аеропортів США Douglas International у Шарлотті. Конституційний суд Молдови тимчасово позбавив президента Ігоря Додона повноважень. Таке рішення суд виніс після звернення спікера парламенту Андріана Канду і депутата Демпартії Сергія Сирбу для прийняття законів в обхід президента. А це нового кодексу телебачення і радіо, проекту будівництва посольства США на території колишнього республіканського стадіону, проекту, що передбачає святкування Дня Європи 9 травня, а також реформи департаменту військ карабінерів. До слова, це вже п'ятий раз, коли Ігоря Додона позбавляють повноважень президента. Та однак він залишається главою держави, але позбавляється права блокувати рішення уряду чи парламенту. У Німеччині наступного тижня має бути закрита остання вугільна шахта, що ознаменує кінець колись домінуючої галузі. Велика коаліція Ангели Меркель цього року оголосила, що вона покладе кінець державним субсидіям, з яких витратили близько 150 мільярдів євро на підтримку роботи шахт. Це означає, що комплекс Проспер-Ханіель біля міста Ботроп в Рурському регіоні закриється 21 грудня. Зростання видобутку нафти і газу зробило багато шахт економічно невигідними з часу їхнього розквіту у 50-х роках. Видобуток впав із 150 мільйонів тонн у 1957 році до 21 мільйона у 2006. Утім, шахта отримає нове життя завдяки планам федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія перетворити її на гігантську батарею, яка зберігає надлишок сонячної та вітрової енергії. Шахта працюватиме як акумулятор і зможе зберігати енергію на 200 мегаватт та матиме достатню потужність для живлення понад 400 тисяч будинків. В австралійському заповіднику біля міста Аліс Спрінгс у віці 12 років помер кенгуру Роджер, який здобув світову славу за свій велетенський розмір і виняткову статуру тіла. Про це йдеться на офіційній сторінці заповідника. Як зазначається, він виріс на понад 2 метри та мав вагу 89 кілограмів. Причиною смерті тварини стала її старість. Усе своє життя кенгуру прожив у заповіднику, куди його привіз керівник і засновник притулку Кріс Барнс, котрий забрав його із сумки матері, коли ту збило авто. Чоловік зізнався, що саме Роджер надихнув його на створення заповідника для кенгуру поблизу Аліс Спрінгс, де зараз живуть тисячі тварин. Нагадаємо, Роджер здобув популярність, коли 2015-го в мережі поширили відео, на якому він стискав металеві відра своєю силою.
Американська компанія Snap купила команду з 5 провідних фахівців і права на всі технології українського стартапу Teleport Future Technologies. Угоду підписали на початку року і нині її умови повністю виконані. Ціна питання – 8 мільйонів доларів. Teleport прославився одноіменним додатком, який забарвлює волосся в різні кольори. Він встановив рекорд в українському, російському та білоруському App Store, набравши більше 1 мільйона завантажень за першу добу після релізу. Він більше тижня займав перше місце в магазинах додатків. А от творцем сервісу є тоді ще 19-річний одесит Владислав Уразов. Він разом зі своїм партнером Богданом Матвієвим зібрав команду з 30 осіб з різних країн, включаючи Україну, Францію, Англію та Росію. Стартап залучив 1 мільйон доларів інвестицій і став розвивати внутрішню технологію визначення об'єктів на фото і відео. Такі старання допомогли 20-річному українцеві у свої 20 років стати доларовим мільйонером. Зважу, Snap не вперше купує команду з проекту з українськими коренями. У 2015 році американська соцмережа купила одеський стартап Luxury. За непідтвердженими даними, тоді сума угоди дійшла позначки в 150 мільйонів доларів. Кожен герой має лише порядковий номер, біжить по колу та не має права вибору. У Києві показали виставу «Номери» за п'єсою Олега Сенцова. Український режисер написав її ще в 2011 році, та стала вона для нього пророчою, кажуть, у театральному середовищі. Як сприйняла «Номери» українська публіка? Дивіться в нашому сюжеті. Прийом їжі, води та репетиції суворо за моєю командою. Замість імен – номери та суворе підпорядкування правилам. У столиці показали п'єсу «Номери» за мотивами п'єси незаконно засудженого Олега Сенцова. Напевно, очікую якоїсь такої цікавої історії про те, я так собі думаю, що люди – це номери, і що люди неважливі, і що права людини теж неважливо. І, власне, коли гідність людини попирається, коли просто номер стоїть за людиною, то це дуже страшно, тому що це може бути з кожним з нас. Олег Сенцов розпочав роботу над п'єсою задовго до арешту та закінчив її вже у в'язниці. Її герої живуть на церковому манежі, постійно біжать по колу та підкорюються правилам Верховного Бога. Що може статися, якщо ми будемо ці помилки і далі вчиняти і ніяк не зважати, не прикладати зусиль для того, щоб їх вирішити? Тобто, що може статися з суспільством, куди воно може зайти, і це такий досить сумний тупічок. У виставі 12 акторів. Кожен з них має власний номер. 10-й дістався акторці Ганні Кузіній. У цій виставі кожен може впізнати себе та зрозуміти, що час змінюватись. Було дуже цікаво, ну, для мене, тому що ця вистава, вона здебільшого пластична. Тут, угу, дуже багато пластики. Ну, і це було дуже цікаво, такий спосіб існування, незвичний, ну, такий гротеск. Герої антиутопії живуть за звичними правилами, поки частина номерів не починає чинити опір. Після прем'єрного показу глядачі не стримують емоцій. Ну, вона дуже насильна. В принципі, тут є на чим подумати, я вважаю, що висновки треба робити не одразу. Постановка сама. Ми привикли ходити в театри, в такі класичні, а це таке щось необычне. Ну, впечатляє дуже. Цікава концепція, мені ще сподобалася режисерська робота також. Ну, цікаве втілення. Костюми цікаві, музика дуже влучна. Частину зібраних коштів з продажу квитків передадуть на допомогу рідним українського політв'язня. Ірина Ніколенко, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут». Український кінематограф працює наповну. Відтак, напередодні новорічних свят в прокат виходить нова стрічка про пригоди Супер Миколая, який вже в центрі столиці отримав свою не менш суперову резиденцію. Саме на відкритті штаб-квартири магічного Бородання побували журналісти «Правда тут». Приходьте, всі приходьте до нас, будемо всім позаробляти та рухати. Ось так Святий Миколай зустрічає гостей у своїй резиденції. Охочих віддати свого листа з бажаннями та отримати подарунок тут зібрались чимало. Я там написала, що хочу, щоб він мені подарив м'яку ігрушку Маша та ведмідь. Так я напишу йому листа, що я хочу трансформера.
Я написала у листі Святого Миколая, що я хочу настоящу живу кіску. Відвідали першу кінорезиденцію «Супер Миколая» і актори, що знялись в одноіменній стрічці. Василь Вірастюк на екрані постане у ролі негативного героя, утім сам у дитинстві з нетерпінням чекав на прихід Бородання-чарівника. Ми з братом, старшим братом, хотіли зловити того самого Святого Миколая і ловили різноманітні капкани, робили, натягували леску. Щось ми там придумали, якісь хлопушки під ногами. Ну, розумієте, хотіли все-таки зловити, коли ж він прийде, або коли батьки прийдуть і будуть класти подарунки під подушку. Але ми так ні разу цього і не зловили, що б ми не придумували. Марія Єфросініна у фільмі виконала роль мами двох дітей, яка виконувала дитячі забаганки. А от сама у дитинстві про Святого Миколая й не знала. Ну, це для мене просто як машина часу. І зараз я тут, і ми відкриваємо резиденцію Святого Миколая, про якого я, будучи студенткою з Криму, ніколи не чула, тому що в нас не було цього свята, воно суто українське. І я в нього дізналася вже, коли мої діти з'явилися. Це для мене теж певною мірою якась казка. Стрічка розповідає про пригоди другокласника Артема, родина якого щойно переїхала з великого міста в будинок у Карпатах. Напередодні Дня Святого Миколая до хлопчика з'являється сам Бородань, який виявляється злодієм у костюмі чарівника. Україна потребує свого героя, свого Миколая. Бо у кожній країні світу Миколай свій. Там в Америці ми знаємо, який Санта-Клаус, там Німеччини інший трошки. Українського якось немає, не було на екрані втілення цього. От і народилася така ідея. Для тих, у кого немає можливості прийти до чарівника, можна написати листа на головну новорічну резиденцію Святого Миколая і отримати відповідь від Миколая із солодким подарунком. Резиденція присвячена кіно. Вона, її ідея зародилася як частина партнерства між Укрпоштою та авторами фільму «Пригоди Супер Миколая». Тому ми вирішили, що треба щось зробити фізичне, реальне, куди люди зможуть не тільки в екрані кінотеатру побачити, а самі заринути всередину свята. Щоденно в резиденції Святого Миколая можна прийти, розказати віршик, заспівати пісеньку чи просто щось попросити і за це отримати подарунок. Тож, Святий Миколай, що ви нам побажаєте? Побажаю головне – щастя. Ну, стареньким – здоров'ячка, батькам – любові. Ну, дуже-дуже таким молоденьким, щоб вас любили завжди. А дітям – солодощів. Оце я так бажаю, щоб воно солодко було не тільки від цукерок, чи там, а солодко і на душі. Щоб. Мар'яна Черкасець, Михайло Делендик. Новини «Правда» тут. І на завершення трохи про прийдешні свята. У Німеччині до них вже готові. Свідченням того став традиційний щорічний забіг Санта-Клаусів. Влаштували його за 40 кілометрів від Берліна. У марафоні взяли участь понад 1000 осіб, одягнених у костюм Діда Мороза. Чоловіки, жінки, діти і люди похилого віку в образах казкових персонажів взяли участь у пробігу. Кажуть, таку кількість клаусів в інших європейських містах не побачити. Організатори пояснюють, що подібні марафони вигадують з однією метою. Привчити людей займатися спортом не тільки влітку, але й взимку. Разом із сантами долали трасу також ельфи в зелених костюмах і навіть хатні улюбленці. Тож ви не пасіть задніх і тримайте себе у формі навіть в період свят. Я тим часом з вами не прощаюся, а лише кажу до зустрічі. Побачимося в цій студії завтра зранку.